Мешканці будинків бояться, що зустрінуть зиму в холоді. 20 числа жовтня – нічні заморозки, а в квартирах батареї досі льодяні. Ще ніхто навіть не приходив, нічого не дивився. 20 число сьогодні, я не знаю, он хай ще хто визивав. А ви ходили до них? Ні, не ходили. Та чому я ходила? Я колись ходила, хвати з мене. Кожен рік, як тільки отопленний сезон, так і позвони. То себе затоплення. Одіти і в штанах, і в рубашки, і під одіялом показується. Кожен божий день. А що ми можемо зробити? Кожний рік у нас таке. Не знаю. І договор вроді заключали. Тепер вони розказують, що розторгли договор. Опалення в будинках на вулицях Сортувальна, Степана Разіна та Деповська підпорядковані Південній залізниці. А вона не встигла оформити договори з постачальником теплоенергії. Опалення – це залізничне підприємство, яке підпорядковано Південній залізниці. А Південна залізниця втратила свою юридичну особу, статус такий був, в зв'язку з тим, що створено ПАТ «Укрзалізниця». ПАТ подало на затвердження в НКРЕКП тарифи. Але ж не написали супроводжуючого листа з тим, щоб розглянули негайно. І питання це поставили на розгляд у січні місяці. Люди кажуть, неодноразово звертались до місцевої влади. Ті пояснюють, що в будинках чималі комунальні борги. Нас передали городу. Тоді була така, наскільки ми знаємо, договоренність, що ви поки там построїте, щось придумаєте, ми будемо вас топити. Ну, пройшло час і ніхто нічого. За отоплення і за гарячу воду ми вже ходимо, вже надоїло. У нас є документи, з якими ми зверталися не один раз. У нас є відповіді на ці документи, ну вози нині там. Аби вирішити проблему, місцева влада радить людям створити ОСББ. А ще потрібно побудувати дві нові котельні, які постачатимуть тепло в ці будинки. Зі сторони людей ніхто не хоче створювати. Починаються плітки, багато з боржників. Є і нормальні люди, які хочуть створити. Жити в холодних квартирах полтавці можуть до січня. Збираються знову йти до місцевої влади та Олександра Мамая. В обіцянки зовсім не вірять, бо чують про можливий початок будівництва котелень вже не вперше. Юлія Кравець, Павло Лопотюк, Полтавські телевізійні новини.